ще варіанти? День боротьби зі снідом. День боротьби зі снідом, правильно. Саме тому ми сьогодні прийшли до вас. Ми цей тиждень нашою командою ми хочемо пройти багато шкіл і починаємо ми з вашої. Прикиньте, це перша починається з вашої. Ми починаємо з вашої. Віл, як це розшифровується? Віл, а снів? Це трошки складніше, так? Бачите, ви все згадуєте. Я кажу, я вас не буду вчити. Я просто нагадаю не знам. Зараз я хочу вам дещо показати в одній презентації, а ви мені скажете, підскажете, як знайти людину, яка має віл, так? Ви мені підскажете. Як це можна її побачити, так? Давайте за одну картинку зараз побачимо далі. О, будь ласка. Будь ласка, скажіть мені, яка людина тут одна, а тут є люди, які зараз не віл. Скажіть, будь ласка, яка з них? Синя. Яка? Синя. Синя це де? Вверху? Ні. Вверху чи внизу? Вверху. Де це там, біля діджея? Ніжно. Ніжно, так, ого. Друзі, це просто він трошечки перебрав і він просто приляв. Він просто приляв. Це не він. Саме багато розказували, хочемо сказати, що от немає тут. Тому що, в принципі, людина, яка має віл, ви її по зовні не зможете відлічити від інших. Це правда. Тобто нікого ви не зможете відлічити. До речі, але друзі, сьогодні ми хочемо з вами поговорити про дуже важливу тему, іменно про це. Також не тільки про це. Сьогодні буду говорити про те, що в вашому житті. Ви багато приймаєте рішення в житті, що пробувати, що не робити, куди поступити, на кому женитись і так далі. У вас буде ще багато, що ви буде вирішувати в своєму житті. Але важливо робити правильні рішення в своєму житті. Ще одну людину хочу показати з підтримки хлопців. Хлопці, ви мені скажіть, будь ласка, скажіть, що це за людина. Трошки далі, слідуючи. Отак, що це за баскетболіст? Як його звати? Хто взагалі грає в баскетбол? Ніхто. Шкода, друзі. Цього баскетболіста звати... Як? Майкл Джордан. Ну, щось схоже, так. Да. Темнокожий, але не то. І ще варіанти, можливо. Як? А ні, Леброн вчився в нього просто. Це не він. Його звати, не буду вас мучити, дивіться, за яку команду? Лейкерс. Що за яку команду, хлопці? Лейкерс, так. 32 номер. Його звати було Меджик Джонс. Було, так і знаю. Молодець, зразу слухай дуже уважно. Меджик Джонс, що це в переводі? Як ви думаєте? Хто англійську вчив? Меджик Джонс, що в переводі? Магічний Джонс. До речі, Майкл Джордан, хочу вам сказати. Майкл Джордан казав, я завжди хотів бути похожим на Меджика Джонса. Завжди. Всю свою кар'єру він хотів бути грати так, як він. В свої молоді роки він так і грав, що Майкл Джордан тільки казав, я мрію так і грати, як він. Тому його і назвали магічний. Він таке виробляв на баскетбольному полі, що всі просто були в шоці. Но на половині своєї кар'єри він об'явив, що він завершує кар'єру як баскетболіста. Він був хворий. Він просто його всі казали, ти що, це пік кар'єри, як ти можеш завершити свою кар'єру? Він потім розказав. Каже, одного разу, коли ми виграли один матч, ми пішли просто розслабитись. Виграли дуже хороший матч, важкий матч, ми пішли розслабитись. І каже, один раз в житті я просто вирішив, пішов в один готель, знайшов дівчину, на ранок встаю і все нормально, пішов далі грати. Через який час я знаю, що він в нього позитивний віл. Ви знаєте, ця людина багато могла ще грати довго, але він сам сказав, і він в кінці свого життя він сказав, один раз я зробив неправильне рішення в своєму житті, це рішення. Воно на все життя моє залишилось відпечатком. До речі, він помер десь
навіть не дозрів, що до 2000 року він помер. Але він всім, де він був, всім розказував про це, що робити правильні рішення. Навіть один раз, якщо ти зробиш щось неправильне, воно буде відбиватися в твоєму житті. Ви знаєте, ми говоримо сьогодні про ВІЛ, я хотів трошечки вам розказати, що в нас ситуація, яка в Україні. Хорошо, трошки далі. 3 мільйони людей. 3 мільйони людей вмирають від СПІДа кожен рік. Далі. 250 тисяч людей вмирають від СПІДа кожен місяць. Далі. 57 тисяч людей вмирають від СПІДа кожну неділю. Друзі, це просто, можливо, для цифри якісь, але це люди, це не просто цифри, це люди. Далі. 8219 людей вмирають від СПІДа кожен день. Далі. Кожен день, друзі. Можливо, це думаєте, це якась фантастика. Але це статистика. 342 чоловіка вмирають від СПІДа кожен час. Можливо, ми живемо на Україні, можливо, ми не побачимо цих людей. Друзі, але в світі це так. Трошки про Україну. Можливо, думаємо, в Україні Україна захищена від цього всього. Ви знаєте, що Україна одна з передових в Європі. Трошки подивимося статистику в Україні. І так, статистика в Україні. 94-й рік. Не так багато. 200 людей тільки мали позитив на ВІЛ. Це не так багато, так сказати, в Україну. Наскільки є в Україні? 42 мільйона, може, згадку, так? І тут ще один, і я, так? І так, а в 96-му це вже скільки років пройшло? 2 роки. Скільки вже людей? 10 тисяч. За 2 роки. Із 200 за 2 роки. Далі, і ще 99-й рік. Це скільки років пройшло? 3 роки і вже 190 тисяч. І ще трошки йдемо далі, ближче. Рік. Ще 2000-й рік. Вже скільки? Рік. 285. Друзі, це тільки, я хочу сказати, офіційна статистика. Ви знаєте, у нас в Україні є закон, що якщо людина не хоче, щоб її занесли в статистику, якщо вона хворіє на ВІЛ, її не вносять. Це люди, які офіційно внеслися. Насправді, лікарі і ті, хто зробить статистику, кажуть, що найбільше оце число треба помножити в 10 разів. В 10 разів. Від 5 до 10 разів треба помножити це число і стільки, ви знаєте, реальна ситуація, яка є в Україні. І тому ми сьогодні хочемо з вас просто сказати про трошки попередити вас, можливо, іменно про ці речі. Ми сьогодні будемо говорити, можливо, детально це все. Ми вам в кінці роздамо одні такі брошурки, де ви знаєте всю інформацію, знаєте про це. Як, що це за хвороба, звідки вона появилась, історія її і так далі. Ну, такі брошурки ми роздамо. Сьогодні з нами є дійсно мій хороший друг, і він дуже багато їздить по шкіл такими разом, з такими, як вам. Розповідає про правильні рішення в житті, те, що ми робимо. І я хочу запросити от, Славко, от, можливо, так раз не познайомилися трошки, да? Славко, прізвище в нього Святинчук, і він трошки більше про себе розкаже, і дуже цікаво розкаже взагалі. Хорошо? Давайте. Добрий день ще раз. Скажіть, як вас звати на 3-4? 3-4? Кожен як звати? 3-4? Як? Кам'яз. Ім'я скажіть своє. 3-4? Хто? Іван? Добре. З Іваном із... Іван? Чи не Іван? Іван і Вероніка. Саша. Хто ще там? О, це нам Саша. Томерія. Мене звати Славко, ще раз скажу, мені 30 років, буде через 5 років. Я вже 3 неділі з моєю дружиною, яка зараз знімає на камеру нас, мене. Їздимо по всій Україні, недавно були в Івано-Франківську, були там в декількох містах, в Калуші, в Івано-Франківській області, місто Надвірна. Були в різних школах, і, знаєте, сьогодні ми у вас. Чесно кажучи, хотіли сьогодні все відмінити, тому що зранку проснувся, в мене дуже боліло горло і температура була. Але знаєте, так хотілося вам донести ту інформацію, яку я вам буду сьогодні говорити, що те бажання настільки було велике, що ми, знаєте, я навіть не зважав на своє тіло, і сьогодні ми тут. Хотів би почути, дорогі друзі, вашу думку. Як ви думаєте, взагалі чому? Люди вживають алкоголь і палять цигарки. Від поганої життя. Від поганої життя. Ще чого? Горе вбиває. Горе вбиває. Тобто в тебе є горе, ти
ти ввечері виснув 100 грам, зранку проснувся? Чи як, зранку проснувся, якщо зазвичай кажуть? Голова. Голова болить. Окей, Катя знає. Похмельє. Подумка, так? Ще чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Ваша думка? Залежно. Празно, святкують. О, бач, такі смайли. Святкують, ще чому? Ще чому люди вживають алкоголь і палять цигарки? Бо так роблять. Бо так роблять інші, бо то модно. В одній школі хлопчик сказав, каже, я як ви, о, каже, теж не модно. В одній школі хлопчик каже, я як вип'ю, каже, я стаю сміливіше. Я можу на дискотеці до любої дівчини підійти і запитатися, як її звати. Як Тереза, то відмінниця. Як ви думаєте, це позитивна сторона алкоголю? Ні. А? Ні. Чому? Ні. Даже та? Так? Дівчата, я з вами знайомлюсь? Що на кожен місяць, наступний місяць він вже забувся, як тебе звати, так? Бо... Всіх пам'ятаєш? Ну, ми всі розуміємо, правда, як алкоголь впливає на нас. І я думаю, не потрібно годинами вам тут розповідати про шкідливість алкоголю і показувати різні статистики. Знаєте, зараз сучасна молодь, вона живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик або інтернет, контакт. А пластмасовий ящик нам каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, дітки, вона нам бронька. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі. І кажуть, Міміро, напій богів. А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді в кожних куртах на наших людях що? Заробляють. Гроші заробляють? Бабло, кажеш? Бабло заробляють. Як сіно косить. Гроші заробляють, розумієте? Пішують макарончики на вушках. Міміро, Бога! Побіг купувати. Ми недавно з дружиною сміялися, навіть пиво, три товстяка. Тобто, що вже ти, навіть сама назва вже говорить про те, ким ти будеш. Або козел чи козьол, як то? Козел. Козел, бо краще, чим я знаю. Козел. Випив пиво і став як той козел. Зумієте, що реально засоби масової інформації просто знущаються над нашими людьми. Нам показують рекламу. Нам показують рекламу, гарна струнка дівчина, бере ту смуктульку, ту цигарку. І які зуби в неї в рекламах чи на бікбордах, коли в'їжджаєш в великі міста? Білі. Підійди до любого діда, який палить 5-10 років. Скажи, діду, покажи зуби. Я люблю. Діда вже їх немає. Але нам все так гарно показують. Знаєте, я чув такий приклад, як ловлять полярного ведмедя. Мисливець бере ніж, є двохгранний ніж, є чотирьохгранний ніж. І на цей ніж натикається пташка. Ну, цей ніж він заморожується в лід до ручки і натикається пташка, здається, перепалиться. І медвідь іде, він бачить цю пташку, він не знає, що там знаходиться ніж. І він починає її їсти. І в процесі цього він ранить що? Язик. І знаєте, це його не зупиняє. Починає текти кров. А в медвідь він має такий тваринний інстинкт. Коли він відчуває кров, він шаленіє. Він починає далі лизати, їсти ту пташку і не помічає, як його язик просто стікає кров'ю. Закінчиться ця історія, що медвідь помирає в калюжі власної крові. Уявіть собі, що наскільки я коли це почув, я зрозумів, що щось схоже відбувається з нашою молоддю, яка гине в рабстві алкоголя і в рабстві наркотиків. І, знаєте, я на все своє життя мав такі погляди на життя, яке я маю сьогодні. Коли я був в 9 класі, я виділявся тим, що я завжди порушував поведінку, за мною завжди мій фізик з указкою бігав по класі. І я думав, це так круто, це так модно, знаєте, виділятися не в добрих ділах, а в злих.
мене була компанія друзів, і ця компанія складалася з алкоголіків, наркоманів і тунеядців. Я не був наркоманом, знаєте, але знаєте, я мав дуже багато шкідливих звичок. Я завжди рівняв себе до старших хлопців, надивився цих всяких бригад, знаєте, там фільми були з бригади, там анонс такий, там рука на руку поклали, там бригада, клянусь там в тому, що зараз клянусь, браття до крові, о, бригада. Зараз я розумію, що це колгосп, це бригада. Ці всі тусовки, знаєте, ці всі, вашу мову говорячи, панти, вони нікому не треба. І коли я виріс, знаєте, я дивлюся і на своїх друзів, де вони зараз. Знаєте, коли я змінив своє життя, я приходив в свої школи і проводив такі профілактичні заходи 5 років тому. Я вже 5 років вживаю алкоголь, не палю цигарок, і мої викладачі не плакали, вони були в шоці, що це Тимчук, якому колись кричали, де твій щоденник, чому ти не знаєш, де на дошці знаменник, і наскільки змінився. Я просив них вибачення, тому що мої роки мене навчили те, чого мої дні не знали. І знаєте, коли я вирішив змінити своє життя, я своїм друзям сказав, я не хочу пити, курити, вживати алкоголю, і я прочитав Біблію і кажу, я християнин. І знаєте, вони, як ви думаєте, вони всі сказали, о, ти молодець, там, ти правильно робиш, як вони сказали, як ви думаєте? Ти що, ненормально? Та дай ти нам вийти, ти що, ти друг мені, ти що, мене не уважаєш? І знаєте, вони всі з мене сміялися. Але пройшов час, і як ви думаєте, де зараз мої друзі? Половина з них зараз сидить в тюрмах. Інша частина, деякі з них, один у мене друг вмер від передозування від наркотиків, інші алкозалежні, ще зараз наркозалежні, один друг йому 26 років, він як дід старий вже. І він мене в місті бачить, коли я приїжджаю, я не часто буваю вдома, я за цей рік, напевно, там 2 місяці, що я так був вдома, якщо так докупив всі дні скласти. Але коли я є в місті, то вони мене бачать, вони мені руку протягують і вони мене, знаєте, поважають. Вони кажуть, слухай, поможи мені вилізти з того багна. Тому що час показав, хто з нас і хто. У мене є прекрасна дружина, я щаслива людина, я знаю, для чого я живу, я знаю, куди я йду, у мене є ціль. І знаєте, недавно ми з мамою були день народження святкували, і мене побачили там колишні такі друзі, які колись були такими крутими, які, можна сказати, сміялися без мене, що я так змінився, а тепер вони, можна спокійно фотографуватися. Ну, вони знають, що я читаю реп, у мене 2 альбоми, я знімаю кліпи, вони знають, що я співав з відомими людьми, такі гурти, Данок на Майдані Кону, знаєте. Ну, я не хвилююся, я просто, знаєте, олівець в Божих руках. Я просто такий маленький, але я просто говорю, що я змінив своє життя. І вони знають, вони дивляться на мене, і вони бачать, що я щасливий. І час показав, хто з нас, знаєте, як мертва риба пливе за течією чи проти? Мертва риба. За течією. Жива риба як пливе? Так, коли як? Жива риба вона сама скеровує свій напрям. І час показав, хто з нас мертва риба, а хто жива, хто плив за течією. Розумієте? І я вам скажу, друзі, що втікайте подалі від таких друзів, які тобі сьогодні наливають 100 грам горілки і кажуть, що якщо ти з мене не вип'єш, то ти мені не друг. Знаєте, на кого схожий такий друг? Він схожий на людину, яка... Ну, ми всі знаємо, що алкоголь – це шкодить здоров'ю, правда? І цей друг, який наливає 100 грам і каже, випий за нас за здоров'я, він схожий на людину, яка впала в яму, сидить в ямі. Ану? Куди вам писати? Можна сказати, о, так. І він кричить, поможіть, поможіть. Там хтось прийшов, а він каже, друг, дай руку, дай. Той дає руку, він стянув в яму його і каже, посиди зі мною, мені самому так сумно. Оце такий друг. Знати треба таких друзів. Тому що ти, ким ти будеш через 5-10 років, знаєте, від чого залежить? Які ти книги читаєш, з якими людьми ти спілкуєшся? Скажіть, чому вазончик стоїть на підвіконнику? Що там йому? Місто? Там його місце. Я знаю, що ви тут говорите, так що я не дуже розумію. Бо я їздили в сауну в неділю там, з хлопцями. То вони там як розговорилися, ну з вашими тут, мукачівськими. Ну добре.
Я щось, я польський знаю, але щось таке, вибачайте, я не... Ну, як ти казав, місце, тобто хороше місце для квітки. Чому? Тому що що вона потребує? Сонце, що ще? Світло, тепло. Воду, тепло. Якщо її в куток десь загнати, поставити, зав'яне. Тобто, дивіться, для квіточки важливо, де вона знаходиться, правда? Дуже, дуже важливо, де вона є. Так само ми люди, друзі. Ми і Гоги. Так само ми, розумієте, що ми в себе вкладаємо? Що ми вкладаємо в своє серце? Правда, воно впливає на нас. Якщо ти будеш дружити з тими, хто вживає нецензурні слова, то ти не будеш їх вживати? Буду. Ні? Якщо постійно 20 чоловік компанії, всі... Буду. Скажіть, один хлопчик в школі каже, я хочу стати добрим. Я кажу, що ти для цього робиш? Він каже, шансон слухає. Як ви думаєте, шансон як на нього впливає? Що він стане такий добрий, як мати Тереза? Ні, від шансона він буде мурчати. Муркати, знаєте? Владимирський Централ, Вітер Северн. Знаєте, друзі, я скажу, дуже важливо бути самим собою. В школі, коли я навчався, в мене було багато масок. Знаєте, одна маска була для директора. Іде директор, одягає маску, такого сухняного усіння. Я кажу, добрий день, Андрій Іванович. Він проходить, я 120 по шкільних коридорах. Потім забігаю в клас, знімаю цю маску, одягаю ще одну маску такого слухняного усіння. Кажу, добрий день, вибачте за запізнення, зверте сісти на місце. Потім виходжу на вулицю, там пацани чекають. Треба ж бути крутим, тому що Вася вухатий, Серега бородатий. Дягаєш, знімаєш цю маску, дягаєш ще одну. О, пацани, привіт, ну що там, як діла, є сішка там, о, такий крутий зразу. Приходиш додому, дівчата вже знають таких хлопців. Приходиш додому, знімаєш цю маску, вдягаєш ще одну маску, там мама ж вдома, ти. Мама, привіт, як справи? І одного разу попутав маску. Ту маску, який був на вулиці з пацанами, вдягнув і до директора зайшов. Що там, директор, як діла? Директор каже, ну батьків до школи визиваю. Батьки приходять, директор каже, та ваша дитина там, то-то-то-то. Мама каже, та ви що? Він вдома як ангел! Що ви мені про таке про мого сина говорите? Буває таке? А, хлопці? Чи не буває? Признайся, знаєте, важко бути самим собою, але чим раніше ви станете самим собою, тим швидше ви вкусите цю радість. Знаєте, не бути таким, який ти є, і не боятися висловити свою думку. Я вам скажу, за це 20-та, рівно 20-та школа за цих 3 неділі, я вам скажу, перша школа, де ми так мало дітей збираємо. Ми з вами 200-300 дітей збираємо. І коли вас мало, то ви ще якось так не видно, що ви хоч говорите, з вами можна щось там якось от, навіть якийсь контакт мати. А коли багато дітей, то видно, що ну, всі повдягали ті маски, і кожен боїться висловити свою думку. Бо там Петька побачить чи Васька. Та будь самим собою. Що тобі там Петька чи Васька? Така історія про орла. Одного разу орел народився в курятнику. Уявіть собі, орел в курятнику. Я в одній школі так заговорився, що сказав осел в курятнику. І уявіть собі, що коли кури бігли на гноївку, орел дивиться на них, що вони роблять. А кури хотіли з робачків поїсти. І кури кажуть, пішли з нами, ти така сама курка, як ми. Орел каже, ну що, я ж орел, дивіться, які вони крила. А кури, та ні, ти лопух, йдемо черв'ячки. І вони його на черв'ячки, знаєте. А він каже, я орел, вони, ти курка, йдемо з нами. Але цей маленький орлик, він їх не послухав. Одного разу він сидів на невеличкому горбочку і дивився високо в небо. І він побачив, як високо в небі летить великий орел. І знаєте, в цього маленького орлика серце почало швидше битися. Тому що він відчув і зрозумів, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курятнику. Він відчув і зрозумів, що він створений для того, щоб літати високо в небі. І я вірю, що це не є ваше покликання жити в цих поганих, шкідливих звичках і бути, знаєте, цією сірою масою, бути цією мертвою рибою, яка пливе за течією. Я вірю, що кожен із вас, ви можете стати великими людьми, які не будуть виділятися в злих ділах або так, як
знаєте, як зараз сучасні кумири, це хто? Брітні Спірс там біля шеста постояла, чи ще хтось там, Боря Мойсеєв, чи хто? Вера? Вера. І люди, о, там, це герой. Які це герой? Друзі. Ну, вже кажуть, що він не цей, не герой. Гомосексуаліст, бо я так за нього часто згадую. Я його люблю. Але я не люблю ті діла, які роблять ці люди, розумієте, які пропагують неправильні речі. Хлопці, які передягаються в дівчат. Або говорять, Бог не створив Адама і Єву, Бог створив Адама і Сєву. Розумієте? Це ненормальні речі. І щаслива людина, яка має сім'ю. Яка має, я маю дружину, я не вірю, що Петя і Вася, він буде щасливіший, чим Славик і Катя. Розумієте? Тому я бажаю вам, щоб ви рівняли себе до тих людей, які чогось в житті дійсно досягнули. Я сьогодні згадував мати Терезу. Ви знаєте цю біографію цієї людини? Знаєте, який в неї рост був, ріст, яка вона вистоїла? Метр, ну так як я чув, і читав в книгах, я читав і книгу, 1.30 росту. 1.35 чи 1.30? 45 кілограм. Це така бабуся така. Знаєте, що вона зробила за своє життя? Вона вже померла, але під час її життя через її руки пройшли 50 мільярдів доларів. Вона не ходила, вона там не була якась бізнес-леді там. Але знаєте, були люди, вона просто робила добро людям, вона просто. Були люди, які вкладали в неї, а вона ці гроші просто сіяла. І після її смерті залишилось приблизно 500 домів милосердя, зараз вони є ще, де по всьому світу зараз, після її смерті, півмільйона людей приблизно щодня отримують медичну допомогу. Вже її немає, вже вона померла, але її діла йдуть слідом за нею. Її хоронила Індія, мусульманська країна, хоронила на рівні президентських таких похорон на стадіоні. Знаєте, їм було все рівно там, християнка, вона чи хто, вони дивилися на її діла, вони бачили життя цієї людини, яка дійсно жертвувала всім, що вона мала. Після її смерті в неї залишилось кошик, олівчик і біблія. Кошик їй подарував, і платічко, Асарі називається. І кошик їй подарували прокажені діти якісь, там де вона була, десь в Калькутті чи де. Це розумієте, ця людина, їй подарили машину, священник якийсь подарував їй машину, а вона взяла її на аукціон, 100 тисяч десь доларів, і продала ту машину, кабріолет, і роздала дітям сину, там якийсь дім побудувала. Розумієте, це люди, які, ну, біографію яких ти дивишся, читаєш, і ти дійсно просто в захваті від таких людей, тому що ці люди, які дійсно достойні того, щоб на них рівнятися. Сьогодні на початку ви бачили хлопчина такий був, без рук, без ніг, бачили? Так. Да. Нік Вуджич. Ви його не знаєте, правда? Да. Правда? Хтось бачив його? Да. Це герой, друзі, це герой. Це людина, яка дійсно, він їздить так, от як я, да? І я проти нього такого зробив, дуже мало. А він їздить без рук, без ніг по всьому світу і також закликає молодь до правильних принципів. Знаєте, він недавно одружився. У нього дружина з руками і з ногами. І гарно дуже. Розумієте? Це просто. І це люди, які дійсно сіють добро, сіють любов. Якщо ти сієш добро, сієш любов, що ти пожнеш? Те ж саме і пожнеш. Якщо ти посадив картоплю, вишня не виросте, правда? Добре, я думаю, вже вам досить багато варенички передачі вам, так? Ви вдома, Спицька? А? Так. Да? Хто хоче вдома? Всі. Всі? Давайте одну пісеньку заспіваємо. І тільки ви мені допомагаєте, добре? Я буду реп читати, а ви приспів співати, добре? Не. І після цього я вам контакти, і вже ми вас відпускаємо. Ви стомилися, ми теж дуже стомили. Пісня «Друг завжди з тобою» називається. Можеш слова навіть? Про дружбу. Можливо, вона така дитяча трохи, але ну... Знімаємо маски, просто будемо. Це класно завжди мати серце дитини. Знаєте, діти вони посміхаються десь чи 500, чи 600 разів в день приблизно. А старші вже десь там 30 чи 50. Ну, набагато менше. Як хто? Друг завжди з тобою. Включіть, будь ласка, спочатку слова на нього. Повторимо слова. Друг
Давайте повторимо такі слова. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Серцем і душою. Серцем і душою. Літом і зимою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. Молодці, ви живі. Молодці. Знаєте, може бути 200 людей, але 30 живих. А може бути 30 і 28 років. Включай спочатку фонограму, може звук. Я думаю, мелодію ви вловите. Я буду чуть-чуть підспівувати, в мене горло болить. З тобою серцем і душою, літом і зимою, друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій, під назвою життя. Здаватися не смій, собою є я. Твій друг — це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину посміхнути заставить. Твій друг — це той, хто назад не знає, коли у тебе проблеми є. Твій друг — це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг — це той, хто прощати вміє. Твій друг — це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Прислів. Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою, самі друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг — це той, хто зігріє словами і не потрібно пити гарячої кави, якщо ти вмієш слово тримати. У тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба як квітка, що землі простає, а чиститься подальше і підливає. Якщо ти мій друг і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день разом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати, потрібно навчитися таємниці зберігати, потрібно за діями своїми слідкувати. Щоб друга ніколи не ображати, потрібно завжди його поважати. Проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу вас разом, що нам приспів співав. Ні, без мене, давайте самі, зараз буде вступ, 3-4. Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Завжди з тобою, серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Молодці, поплескайте собі. Я знаєте, кажу, краще рибку не докормити, чим перекормити. І я зазвичай в школі співаю 2-3 пісні, я вас не буду вже співати, тому що в мене голос трішки зірваний. У мене є контакти, я вам дам, ви 20 пісень скачаєте. У мене візитки гарні вже
Було 1000, вже немає. Отакі мені зробили в Івана Франковська, то я так роздаю. Ви можете, в принципі, записати, можеш контакти включити на цей. А хто хоче, я вам дам таку візитку, ви ще в контакті, правда? Дивіться, є сторінка Славко Святинчук, там є 22 пісні. І slavkosmile.com – це мій сайт, на якому є всі мої пісні, і ви можете безкоштовно їх скачати. Також є відеокліп. Сьогодні у нас 2012 рік, 26 листопада. Ми знаходимося в місті Мукачево, школа, гімназія, і в нас тут є декілька дітей, які хочуть сказати свій відгук на рахунок того, що ви почули. Скажіть, будь ласка, по тому, як вас звати, і починаючи з тебе, як тебе звати, і твою думку, на твою думку, чи потрібні такі заходи в школах, чи не потрібні? Просто або скажи свій висновок, от що ти зрозуміла, чи треба, Мене звати Сашка, я зробила для себе висновки. І я вважаю, що такі заходи треба проводити частіше в наших школах, щоб якісь діти. Сьогодні нам багато чого розповідали інтересного, і я вважаю, що кожен зробив свої висновки. І це навіть корисно для молоді, тому що багато в нас час, так як ви розповідали, курять, п'ють. Я вважаю, що це дуже негативні риси, цього треба позбавлятись. Класно. Доброго дня, мене звати Камерія. З вашого... Я так зрозуміла, що висновок зробила для себе такий, що нам потрібно подумати про своє майбутнє, про своїх потомків, про своє майбутнє, щоб... що нам потрібно берегти своє здоров'я, поменше мати шкідливих звичок, навіть зовсім не мати, щоб ми жили щасливо, не хворіли, і все, щоб в нас було добре, гаразд, і щоб в наших дітей було все добре, щоб вони були здорові, все в них було чудово. Молодець!